Відбір військовослужбовців до сил спеціальних операцій частини А-1788 складається з 4 етапів, перший з яких – це перевірка документів, що засвідчує особу. Олександр уже проходив службу у військовій частині з 2005 по 2009 рік. Пояснює, чому вирішив повернутися. Мені подобається така вид діяльності. Хочу спробувати повернутися. Я звільнився для того, щоб перейти в другий підрозділ, але потім зацепився з гражданці і так там і залишився. З часом вирішив прийти заново, спробувати, чи я взагалі зможу тут пройти, чи не зможу. Другий етап – первинний медичний огляд. Медична сестра військової частини Тетяна розповідає, що перевіряють. Перше, що ми робимо при медичному огляді – це вимірювання температури тіла, вимірювання артеріального тиску. Дивимося на… чи немає плоскостопості. Якщо обов'язково повинна бути цивільна медична книжка, де записані записи, чим хворів кандидат, які мав, може, якісь хронічні захворювання. На третьому етапі майбутні контрактники проходять психологічний відбір, каже психологиня частини Наталія. На нейропсихічну стійкість, дуже багато тестів, відбір такий серйозний, на розумові здібності, на увагу. Тестування проводиться в двох програмах. В кожній програмі є певна кількість тестів. Одна – 8 тестів, друга – 5. Плюс додатковий тест, там вони ще пишуть на листочку. Тобто в загальному час займає близько 3 годин. Наталія додає, після тестування кандидати йдуть здавати фізичні нормативи. Це і буде четвертий етап відбору. За цей час вона перевіряє тести та пише заключення, чи готова людина психологічно до служби у війську. Інструктор з фізичної підготовки Володимир розповідає, які нормативи здають майбутні військові. Кандидати здають нормативи з фізичної підготовки, такі як біг на 100 метрів, підтягування, біг на 3-2 кілометри та тест Купера. І потім ще проводять стрес-тест, спуск з вертушки. Кількість осіб, які бажають потрапити у лави Збройних сил, щороку збільшується, каже офіцер групи зв'язків з громадськістю військової частини А-1788 Олег Фугело. В порівнянні з минулим роком, 2020, коли кожного тижня прибувало 5-7 чоловік до відбору, наразі змінилося, від 10-15 і вищі чоловік прибувають кожного тижня, щоб випробувати свої сили та попасти в наші лави. Відбір проходить не усі. Цьогоріч змінилися умови відбору, додає Олег Фугело. Наразі бажано, щоб особи, які виявили бажання попасти саме в наші лави, мали бойовий досвід. Тому ті особи, які вже проходили військову службу, мають бойовий досвід, мають вже більші шанси до нас потрапити, тому що і фізична витривалість в них покращена краще, як показує практика, так і психологічний відбір вони вже проходять краще. За словами Олега Фугело, щороку бажаючих служити у лавах Збройних сил України становить близько 500 чоловік. В залежності від різних етапів проходження відбору та підготовки кандидатів. Із них 30-40% проходять відбір. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.